Доброго дня, 13.30, на ЮА Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Димову шашку та вибуховий пакет кинули невідомі у натовп під стінами Хмельницького міськрайонного суду. Сьогодні там відбулося судове засідання над блогером з Житомирщини, підозрюваним у побитті ветерана АТО. Про це повідомляє наша кореспондентка Анастасія Збродова. За її словами, на вулиці також сталася сутичка між представниками Національного корпусу та поліцейськими. Анастасія додає, одного з представників Нацкорпусу затримали правоохоронці. Судове засідання перенесли на 3 грудня. Причина – відсутність на засіданні потерпілого та його представників. Нагадаю, у соціальних мережах було викладено відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветеранами АТО Володимиром Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня цього року його заарештували в Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту до 1 жовтня з можливістю внести заставу в розмірі 40 тисяч 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. За фактом загибелі під колесами трактора в селі Жилинці Шепетівського району 6-річного хлопчика слідчі головного управління Національної поліції Хмельницької області порушили 2 кримінальних провадження. Про це розповіла Інна Глега, начальниця сектору комунікації Головного управління Нацполіції Хмельниччини. За словами Інни Глеги, за попередньою версією слідства, до зупинки транспорту під'їхав шкільний автобус, з якого вибігла дитина і стала перебігати дорогу попереду автобуса. В цей час водій трактора об'їжджав автобус, тож дитина потрапила під колеса трактора. Від отриманих травм хлопчик загинув на місці події. На Шепетівщині побувала наша кореспондентка Неля Шпулак, яка дізналася подробиці дорожньо-транспортної пригоди. Її репортаж ви побачите в наших вечірніх випусках новин. 25 артилерійських снарядів різного калібру, мінометну міну та авіабомбу знешкодили піротехніки Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області. Знайшов вибухонебезпечні предмети в урочищі Евеліна Ярмолинецького району місцевий житель, розповідає Сергій Косар, заступник начальника групи піротехнічних робіт. Зараз ви бачите, як працювали піротехніки. Сьогодні було здійснено виїзд групи піротехнічних робіт в Ярмолинецький район. Місцевим жителям під час збору грибів було виявлено 2 вибухонебезпечних предмети, а саме артилерійські снаряди калібру 76 мм. Під час обстеження території групою піротехнічних робіт на невеликій території додатково було виявлено 34 вибухонебезпечних предмети. Дані вибухонебезпечні предмети будуть знищені в підривному кар'єрі. Сергій Косар додає, якщо ви знайдете вибухонебезпечний предмет, повідомте про це за номером телефону 101. Та застерігає, не беріть такі предмети, не переносьте, не розбирайте і в жодному разі не кидайте у багаття. Захід з назвою «Обирати тобі» відбудеться сьогодні в Хмельницькому о 14.30 біля кінотеатру Шевченка. Організовують акцію в рамках тижня безпеки дорожнього руху патрульні поліцейські разом з громадською організацією «Халк», розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. З її слів, патрульні волонтери пояснюватимуть перехожим наслідки кермування автівкою в стані алкогольного сп'яніння. Для цього задіють машини ритуальної служби, таксі, швидкої медичної допомоги та поліції. Нагадаю, на цьому тижні патрульні поліцейські провели заходи «Діти попереджають» і «Здай кров, врятуй життя». За словами начальника відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Хмельниччини Ганни Стрембіцької, від початку року патрульні Хмельниччини зафіксували 1534 порушення правил дорожнього руху в обласному центрі та на двох автошляхах Н03 та М12, які обслуговує патрульна поліція. Сталося 251 дорожньо-транспортна пригода з травмованими, 332 людей отримали травми, 23 загинули. Хода пам'яті відбудеться завтра в Хмельницькому. Наталія Дзекар, координаторка Центру допомоги учасникам АТО в області, запрошує хмельничан приєднатися до ходи та разом помолитися за загиблих на сході України бійців. Хода рушить в 11-й годині від меморіальної дошки пам'яті Героїв Небесної Сотні та учасників АТО на Майдані Незалежності та пройде вулицями Соборна, Прибузька, Степана Бандери до костелу Христа Короля Всесвіту на проспекті Миру. В храмі священики відслужать літургію. Зі слів Наталії Дзекар, для родичів загиблих українських вояків влаштовують обід. Рух транспорту на ділянці вулиці від Кам'янецької до Грушевського у Хмельницькому обмежили. Працівники комунального підприємства з зеленого будівництва і благоустрою міста обрізають сухе та зламане гілля дерев на вулиці Гагаріна. Про це повідомила директорка комунального підприємства Олена Мельникова. Роботи триватимуть сьогодні до 17-ї вечора.
У Чемеровецькій об'єднаній тергромаді прокладають водогони. В селі Андріївка процес на завершальній стадії, каже виконуючий обов'язки старости Віктор Добруцький. З його слів, на водогін, де мешкають понад 600 людей, витратять 1,5 мільйона гривень. З його слів, 1,2 мільйона гривень – гроші обласної програми «Питна вода». А свою частку в прокладання водогону громада внесла в вигляді будівельних робіт. У селі Андріївка Чемеровецької ОТГ тепер є водогін. Його проклали за гроші обласної програми «Питна вода». Коштував він 1,5 мільйона гривень. За умовою співфінансування об'єднана тергромада виконувала будівельні роботи власними силами. Ми проклали вже 8 кілометрів цього центрального водогону, під'єднали 103 домогосподарства. Ну і народ задоволений, тому що є якісна вода. На сьогоднішній день ще 3 кілометри треба проставити центрального водогону. На обіцій в хаті жительки Андріївки Олени Пухальської тепер теж є вода. Її домогосподарство – одне із 103, які під'єдналися до прокладеного водогону. Купаємося. Стиральну машинку маємо. Коштувало родині Пухальських під'єднання до водогону 3,5 тисячі гривень. За круг, за підведення, ну тільки то, що, і за те, що трактор нам тут копав. Один кубометр води коштуватиме для населення 8-9 гривень. Пухальські тримають корову, кози, свині, гуси, індики, нутрії і вдень використовують не менше 50 літрів води, поки не платять за енергоносії. Це робить місцеве приватне підприємство, яке уклало соціальну угоду. Ми обслуговуємо цей водогін. Це буде так, скажімо, подарунок від нас для села. Це невеликий кошт. На зараз це там декілька тисяч гривень в місяць за електроенергію. Поки що так. Значить, ми зробили наголос про те, що необхідно зареєструвати комунальне підприємство, необхідно поставити лічильники, і це робиться. Але на початкових етапах, да, запуску цього проєкту, ми платимо за всіх, не ділячи водоспоживання нікому. Але в майбутньому водоспоживання має бути розділено між споживачами. Зі слів Олександра Борейка, за гроші підприємства збудували водонапірну вежу за 200 тисяч гривень та в майбутньому обслуговуватимуть її. Нагадаю, в Чемеровецькій ОТГ цього року водогони прокладають у 14 селах. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наш випуск завершено. Більше новин ви побачите о 17:00, 19:00 та о 20:30. До побачення.